Коли одних вшановують, інших забувають. Так сталося і з бабусею села Рижики, якій 90 років. Перед самісіньким 9 травня на її сарай та ворота впало величезне дерево. Допомоги ні від кого немає, то жінка звернулася до нашого телеканалу. У цій хаті на краю села Рижики, що в Рівкінському районі, живе учасниця Другої світової війни Євдокія Гнатівна Кулик. Жінка майже нічого не бачить, бо інвалід другої групи, та й на ноги не встає. Але гуркіт, коли впало дерево, почула одразу. Такий неприємний сюрприз дуже засмутив стареньку. Весь час плаче. Проси, дочечка, щоб хліб накрив. Бо я достану. За бабусею доглядає її донька. Вона тільки-но зайшла у хату, коли сталося лихо. Ходила у село за продуктами. Прийшла, вона це сказала, каже, давай-ка, що то я б, наче, що то сіла. Я їй подала бендерик, підняла її. От, вона говорить, ну, що там нового розкинесили. Стала з нею говорити, да, слышу, що то зашарахтіло. Я в вікно вискакую. Тоді вже кругом біжала, от так от. Ухожу, уходу. Мама каже, а хто там прийшов? Я кажу, мама, чого я ожидала з нами ожидати з тобою час? А на що? Я говорю, упало дерево. Коли жінка вискочила з хати, свій двір не впізнала. Дерево, що впало, понівечило дах хліву, залізні ворота та цегляний паркан. Перекрило і вхід до курей та качок, а дощ, що тоді йшов, залив зимові запаси для птиці. Ну, стекло, як дощ йшов, так я зайшла, так тут же повно ж води було. Воно ж все ж було от мокре, і перег мокре, і тут же все мокре, і тачка, і та все, ну ж от, отсюда так все і... Шло. Прибрати самій такий безлад у дворі та поза ним жінка не в змозі. Чоловіків у родині немає. Тож дзвонила по допомогу куди тільки могла. І сільському голові, і районним депутатам, і на наш телеканал. І результат через 2 дні обірваних телефонів такий є. Буквально час назад це дерево вже ми порізали на частини. І на 5-ту годину я домовився із... знайшов трактора і у 5-й годині це дерево будемо прибирати з цієї дороги. На ранок середи телефоном Ніна Литвиненко підтвердила, що дерево розпиляли та вивезли. Та тепер жінка боїться, що інший велетень, що залишився, теж не встоїть і може впасти вже на хату. Хто його має прибрати, з'ясовували з сусідом. У свій час він, коли відчув, що із 3 дерев одне може зруйнувати його оселю, за власні гроші найняв робітників. До 2 інших дерев руки не дійшли. Получається, що у нас дерево знаходиться, якщо прибити палку, правої сторони, то це на території цього, ну, дороги. Якщо прибити з лівої сторони, то виходить, що воно у воді на території городу. Ну, в принципі, коли мій дідусь, ну, він з 875 року, то, ну, наприклад, що то, коли я купляв він землю ті роки, то, ну, на своїй землі він дерев не садив. Спиляти дерево, що залишилось, пообіцяв допомогти хмельницький сільський голова. Та для цього жінка має написати заяву, яку розглянуть на виконкомі. А от шифером, який старенька просила на хліб, проблема складніша. Шифера не бивушна, а не нова, на сьогоднішній день немає. Будемо звертатися за допомогою до наших спонсорів. Якщо ж спонсори допоможуть, то також ми обов'язково допоможемо їй. А ось як відновити понівечені ворота та паркан, жінка не знає, адже пенсії її та старенької вистачає лише на продукти та ліки.